Ця акція називалася «На запчастини тільки машини». Це вона була спрямована на запобігання ризиків потрапляння в ситуацію торгівлі людьми з метою вилучення органів. Коли йдуть військові дії, коли морги Донецька і Луганська заповнені трупами неопізнаними, коли Донецький інститут, клініка трансплантології, центр трансплантології працює сьогодні на цілодобовому режимі, доправляючи до Росії і до країн Європи органи, які потрапили туди, нікого не цікавить як, частіше за все це кримінальним шляхом. Замість роботи – рабство, замість зарплати – побої. Більшість українців, які працюють нелегально, перебувають у зоні ризику. А ще у полі зору тих, хто хоче швидко заробити гроші. Найпопулярнішими країнами для дешевої української робочої сили досі залишається Росія, Польща, Італія та Чехія. Та на гачок недобросовісних роботодавців можна потрапити і в рідній країні. Стати заручниками мають однакові шанси і чоловіки, і жінки. Пані Оксана розповідає, нещодавно із такого полону рятували у сусідній Вінницькій області. Там перебували понад сотня працівників нелегалів. Їх спочатку вербували, набирали людей такого маргінальних верств населення. Людям не дозволялося виходити за територію свого перебування і роботи експлуатації. Якщо вони виходили в село для того, щоб заробити там гроші, в когось тікали туди просто за їжу, їх за це штрафували або жорстоко били на очах в інших людей. Загалом за минулі 4 місяці із трудового рабства вдалося врятувати трохи більше 30 подолян. Спочатку вони відновлювали психологічне та фізичне здоров'я у спеціальному центрі, а далі поверталися до звичайного життя. Люди, які постраждали від торгівлі людьми, у нас вже перебувають періодично в закладі з 2007 року. І у нас вже багато є історій. На сьогоднішній день у нас перебуває 2 людей. Тісна співпраця проводиться з центрами соціальних служб, де сім'ї, дітей та молоді на місцях. Це дуже важливо, тому що якраз спільно ми можемо допомогти цій людині. На часі. Я вже навіть сама почала вірити у те, що ці люди пройдуть вдалу реабілітацію. Тетяна Присикар, Олександр Горшевський для інформаційного випуску.